Сейчас у нас на связи Светлана Залищук, советник премьер-министра Украины. Здравствуй, Света. Доброго дня. Давно мы не виделись, но ты была многократно в студии АТР и знаешь наш телеканал, и, я надеюсь, иногда смотришь. Вот. Что ты, как советник премьер-министра Украины, можешь сказать по ситуации, которая сложилась с нашим каналом? Я була на вашому каналі буквально минулого тижня, тому не тільки дивлюся, але й точно проїжджаю завжди, коли ви запрошуєте. І це, до речі, у мене не з усіма каналами. Я ходжу на ті телеканали, які реально продукують чесні новини, які не працюють заангажовано на чиїсь політичні інтереси. Для мене це дуже важливо, і я в першу чергу хочу сказати, що АТР для мене якраз такий канал. І це номер один. Номер два, звичайно, для мене це теж наша шибка території, якщо хочете, в інформаційному просторі. Зрозуміло, що за деокупацію ми будемо боротися ще багато років. Це показує реальність. Але АТР допомагає людям, які тут живуть, які не мають доступу до реальності, до реальної інформації, і отримувати, постійно бути в інформаційному полі тут в Україні. І це теж дуже важливо, щоб громадяни підконтрольної території могли розуміти, що там відбувається, які зусилля української влади щодо деокупації, про те, щоб ми не забували Крим. Тому два таких величезних значення. Щодо ситуації, яка склалася, я читала коментар міністра культури Бородянського щодо ситуації, які посилаються на фінансові проблеми. Я особисто хочу сказати, що очікую якнайшвидшого вирішення для того, щоб було поновлене бюджетне фінансування телеканалу, яке є, окрім іншого, величезною інвестицією в контрпропаганду з російського боку. Светлана, спасибо вам за поддержку, и тебе лично, и всем людям, которые в правительстве понимают ситуацию. Скажи, пожалуйста, ты как советница премьер-министра, вы с ним можете эту ситуацию обсудить? Может как-то премьер помочь прекратить этот позор? Потому что мне вот лично за державу обидно, стыдно мне просто. Я радник з міжнародних питань, але я точно спробую звернути його увагу на це питання.